Хотелось бы, наверное, победу, но смотрят, ну, давайте прямо, что сколько у них было моментов, то я думаю, что счет закономерный. Что 1-1, я думаю, нас устраивает и Англию. Окрім Англії, вважаєш найголовнішим нашим суперником на вихід на чемпіонат світу? Чорногорія, Польща. А якщо вибирати між Чорногорією і Польщею? Не можу вибирати, тому що я ще проти них не грав, ніколи не приходилось на полі з ним зустрічатися, так що не можу нічого сказати. Англія, яка була на Євро, Англія, яка була тут. Чи це та сама команда? Ну, ні, я думаю, що та сама, така вона є, просто що ми грали тоді вдома, я думаю, от в чому різниця була, що вони грали від оборони. И я думаю, даже что нам было вот плюс, когда мы играем, мы от обороны, а не Англия. У нас, я думаю, есть красные игроки, которые на контратаках можно их ловить. И у нас это получалось в некоторых моментах. Ну а так, та же Англия.